14 грудня в Україні традиційно відзначають День шанування ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Людей, які змогли подолати страшну трагедію 20-го століття, що сталося 26 квітня 1986 року. Цей день вони називають своїм професійним святом, хоча жоден з них такої професії не здобував. Всьому прийшлося навчатися на місці, жертвуючи своїм здоров'ям, а то й життям, рятуючи життя інших. Цієї нагоди учасники громадської організації «Чорнобиль» міста Мукачева зібралися біля пам'ятника дзвону Чорнобиля, щоб віддати шану героям. Це нібито свято, ніби спогад про тих, хто віддали своє життя, своє здоров'я, щоб наша Україна, держава і Європа в цілому не були загрязнені чорнобильською радіацією. Ми часто приходимо в школи, в ліцеї. Виступаємо, щоб діти знали, не забували, хто такі ліквідатори, що вони віддали своє здоров'я, життя, щоб вони тепер спокійно жили в чистому, нормальному повітрі України. Після покладання квітів до меморіалу присутні взяли участь в церковній службі, присвяченій загиблим. Якщо за криж в небо, хто відкриє його, якщо за криж без одні твої, хто вистоїть перед тобою, легко є перед очима твоїми. На сьогодні у Мукачеві проживає 269 ліквідаторів, з яких 40 – інваліди. Попри складне економічне становище в країні, за словами голови громадської організації, держава не забуває про них. У нас дуже багато цих військових ліквідаторів, які шанували цей день. І багато з них віддали своє життя за нашу Україну, за Європу. Ми їм пам'ятали сьогодні. І ці люди, які залишилися, вони всі хворі. Держава не залишає нас наодинці. Допомагає чим можна. Путівки нам дає, ліки безкоштовні, квартири, комунальні услуги на 50%, а інваліди першої категорії, першої групи, взагалі 100% звільнені від податків. Не забувають і про тих, хто, боронячи Україну від стихійного лиха, віддав життя. До слова, пам'ятний знак героям-ліквідаторам споруджено у 2010 році за сприяння народного депутата України Василя Патьовки.